Нічна атака ворога двома ракетами. Попередньо це С-300. Росіяни вночі атакували Харків. Поцілили по житловій забудові в середмісті. Вже відомо про 17 поранених, 12 з них в лікарнях. Дві жінки в тяжкому стані. Чималих руйнувань зазнали будинки, їх щонайменше з десяток, та комунікації. А по Одесі ворог поцілив ударними дронами. Поки що відомо про 3 потерпілих. Є займання, значні пошкодження цивільної інфраструктури. Вибухи пролунали і в Херсоні. Ворог гатив по місту з окупованого лівого берега. Наслідки обстрілів ще уточнюють. А напередодні росіяни поцілили в адмінбудівлю поліції. Контузії зазнали 2 правоохоронців. Загалом в області 7 поранених у Береславському районі, Тягинці та Білозерці. Оперативні служби тимчасово припинили пошуково-рятувальні роботи в Нью-Йорку на Донеччині, де під завалами зруйнованої триповерхівки ще можуть бути 5 людей. Прилегла територія під масованими обстрілами, тому спецтехніка не може туди проїхати. Пошукова операція поновиться, тільки-но ситуація стабілізується. Значну активність безпілотників ворога фіксують наші військові на Бахмутському напрямку. Ясна погода цьому сприяє, тож російські розвідники намагаються вистежувати наші позиції. Загалом на цьому напрямку українські воїни відбили 7 атак противника неподалік Іванівського, Кліщівки та Андріївки. Про активність ворожих розвідувальних дронів та роботу наших гармашів під Бахмутом розкаже кореспондентка ТСН Алла Хотянівська. Сніг та яскраве сонце засліплюють очі. Михайло на посту в темних окулярах, що хвилини вдивляється у небо. Сонячний день – це додаткові загрози. У таку погоду над ними весь час кружляють розвідувальні дрони. Всі безпілотники виявляються на слух. Якби не дивився небо, зір все одно фокусується там, де ти чуєш краще. В основному тут орлани, зала, суперкам, ланцети. Іноді мерліни. Ну, мерліні давно не було. У вашому районі Орлан. На поготові зброї їхній розрахунок вже збивав орлани і ланцети, та зараз дрон не дістати. А скільки за день бачите десь приблизно? До 10, до 20, по-різному. Командир взводу Станіслав слідкує за мапами і чекає координатів цілі. Каже, гарна погода у нього зараз викликає лише поганий настрій. Коли в небі розвідувальні БПЛА, по їхнім позиціям летить усе, що тільки можна. О, все, приход. Сюди достає все, що угодно. І стволка, і реактивна. Ми ж не дуже тут далечко від фронту, від нулю. Це я взагалі не люблю, коли погода ясна. Якщо до війни сонечко, все, настрій гарний, то зараз, коли сонечко, в мене настрою немає. Станіслав на фронті з початку повномасштабного вторгнення. Півтора місяці тому закінчив навчання і підписав контракт. Машиніст тепловозу тепер керує роботою американської самохідної артилерійської установки М-109. Я завжди навпоготові, чекаю ціль, буде робота. Розрахунок вже на вогневій позиції. Опа! Це був прильот. А що ж ви так лягуєте? Якось інтересно. Спокійно. Коли поруч свистить та вибухає, вони не реагують. Командир Михайло нахвалює свою машину. Американська гармата, хоча й 90-х років випуску, їх не підводить. Старенька, ну нічого, працює, виручає нас, поражає цілі. Працюємо по скупченню живої сили, так по техніці і по зданню та по укриттям, де ховаються рашисти. У порівнянні з радянською технікою М-109 ще значно комфортніша для екіпажу. О, як це сіде? Оператор, акуратно голова. Наводчику більше місця, заряджаючим більше місця. Тобто всім вистачає місця, ну і по точності вона, то, звісно, получше. Угу. Вона показує, вона бах і поїхали. На зв'язок, Міша. Час, секунду, на зв'язку. Дайте секунду вийти. Для хлопців вже й робота. Так, вірно. По цілі, по готовності, три швидким вогонь. Командир готує снаряди, стріляє 155-м калібром, вагою до 50 кілограмів. Постріл! Армата! Американська артилерійська установка на Бахмутському напрямку показує свою ефективність та точність влучання.
Швидко відстрілялись, маскуються і одразу в укриття. Працювали громаші по скупченню ворожої піхоти в одному з районів Бахмута. Олександр хоч і механік, та подає снаряди. Каже, морозна погода у цій справі має свої переваги. А зараз хоч морозець, ніхто вже легше кинуть снаряд і принести його легше. Він чистенький, береш, відсиваєш, вимити. А по грязі було погано. Грязне беремо, відро, віник, мили, стріляли. Може, думаю, мабуть, все стерільно було, щоб їм там інфекцію занесли з тої сторони. Мало нічого. Це такі стосунки. Міжнародні конвенції нас облюдають. Поки в небі дрони, з бліндажу зайвий раз ніхто не виходить. Усі хлопці – добровольці, воюють вже другий рік. Зізнаються не так фізично, як морально. Втомились. Та колишній фізрук і викладач захисту вітчизни Владислав знайшов, як їх підбадьорити. У нас з командиром є свій тренажерний зал. Купили обладнання, штангу, гантелі, лавку для жима. І воно підбадьорює. І запрошуємо усіх. Командир перериває нашу розмову. Щойно збили ворожий ланцет. Поки небо чисте, можна швидко виїхати з позиції. Та посеред поля машина грузне. Вона в ямі, он горб. Ще трошки. Слава Богу. Поки нас не помітили ворожі дрони, водій чим дужче тисне на газ. Алохоцінівська, Андрій Романок, Віталій Овсяніков, ТСН, 1+1, марафон, єдині новини. І маємо оперативну інформацію від повітряних сил ЗСУ. Отже, цієї ночі нашими силами ППО знищено 19 ударних безпілотників «Шахет». Загалом ж в ніч на 17 січня противник завдав удару 20 ударними БПЛА типу «Шахет», а також двома зенітними керованими ракетами С-300. Цифровізація армії. В Україні створять єдиний електронний список військовозобов'язаних. Його прив'яжуть до реєстру виборців. Такий законопроєкт депутати ухвалили напередодні. У відповідному переліку міститиметься інформація про всіх призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Мова про людей віком від 18 до 60 років. База належатиме Міноборони, а розпорядником буде Генштаб Збройних сил. Доступ до даних матимуть також СБУ, органи розвідки, оперативне командування та області ТЦК, обласні ТЦК, перепрошую. Серед новацій ще й можливість автоматичного отримання статусу учасника бойових дій під час воєнного стану. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, підтримані депутатами зміни, серед іншого, дозволять армії прискорити процес обміну інформації. Це має стати полегшенням і для держави, і для військовозобов'язаних. Близько 5000 об'єктів зруйновані в Нікополі. На Дніпропетровщині по місту ворог лупить з усіх видів озброєння. Цілі вулиці стоять без вікон, дахів і з простріляними стінами. Багато мешканців змушені були покинути свої домівки, а ті, що залишилися, затуляють дірки від прильотів і намагаються жити далі. Як під щоденним вогнем відбудовується Нікополь, бачила кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. Будинок пані Валентини поступово набирає звичного вигляду. Уже на місці дах, стіни і вікна. Батьківську хату, якій майже 70 років, прямим влучанням зруйнував російський снаряд. Вона тріщина була. І сказала комісія, що їй треба повністю убрати. Хлопці убирали вікна і потім кирпич розібрали з вулиці. І потім валили. Жінка вціліла, бо не була вдома, однак відбудувати хату самотужки їй не під силу. Виручили комунальники. Стіну відбудували, ось поставили вікна. І знутрі теж штукатурку зробили. Пані Ольга мешкає по сусідству, згадує, коли стався приліт, ледь встигла ускочити у хату. Як гукне, я сіла, чоловік в гаражі у мене, ми так присіли. Вискакуємо на вулицю, вискочили ми на вулицю, тут пилюка, нічого не видно. Коли підскакуємо сюди, куми хати немає. Під час того обстрілу уламками побило і їхній будинок, особливо дах. Фронтони побило, шифер на времянки, на хаті побитий шифер. Ну, дали шифера, ну, я так попідставляв. Із 25 хат на цій вулиці люди залишились лише у 5. Інших щоденні обстріли прогнали з дому. Ми як сторожі тут осталися, сторожуємося всі хати. Кожний день оце отут ми живемо так, отак, в такому
в такому жахі. Летить тут через вулицю, там через дві. І оце наш оцей угол, отут в кожній хаті, там, кожна хата, оце у нас тут побита. Пані Оксана теж лишилась, хоч по її будинку прилітає вже вдруге. Перший раз змогла полагодити хату сама. Тепер довелось звертатись до міськради. Стекла валялися, полночерепіць, шифера валялася. Я думала, це все моя криша. А то, кажется, з тої криші все літіло к нам. Кришу і окна. Відремонтувати її оселю комунальники обіцяють найближчими днями. Загалом у Нікополі зараз близько 30 будинків в роботі. Протягом року змогли полагодити 235 об'єктів, кажуть у мерії. Наступного планують пришвидшитись. Збільшуємо кількість бригад, тому що погодні умови не дають повністю, як хотілося працювати, щоб черга не збільшувалася. Основне це ми відбудовуємо саме спроможність проживати надалі в будинку. Це покрівля, це стіни, це перекриття. До відновлення житла нікопольців планують залучати також міжнародні організації. Вже формують реєстр тих, хто потребує капітальної відбудови осель. Наступного року, якщо все буде добре, до нас зайде чеський проєкт «Людина в біді» і будуть формати вже малого, але і середнього відновлення, тобто вже частина капітальних робіт буде проводитись. Тобто ми намагаємося обережно рухатися в бік відновлення житла. А відновлювати доведеться чимало, бо оселя майже кожного нікопольця зазнала пошкоджень через російські обстріли. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини. Гарантував своєму проросійському другу імунітет від покарання в Євросоюзі. Після зустрічі з Віктором Орбаном словацький прем'єр Роберт Фіцо заявив, що ветує будь-які рішення, спрямовані на звуження прав Угорщини в ЄС. Будь-які обмеження вимагають одностайної підтримки, і Фіцо підтвердив, із його боку такої не буде. Заклики обмежити право голосу Угорщини через порушення країною верховенства права лунають в Європарламенті. Там зібрали голоси за відповідну петицію. Позбавлення Угорщини права голосу ЗМІ називали одним зі способів нарешті ухвалити довгострокову допомогу для України, яку блокує Будапешт. До речі, словацький прем'єр погодився з позицією свого угорського товариша і щодо блокування фінансування для України. Фіцо заявив, що навіть в разі надання 50 мільярдів євро з бюджету ЄС упродовж програми довгострокової підтримки, через 2-3 роки нічого не зміниться. Словенську, а людям на Словенську. Домовилися з фермерами, щоб ті не блокували кордон з Україною. Румунія і Польща заявляють про успішні перемовини з протестувальниками. Румунський уряд до четверга визначатиме, які саме вимоги задовольнять. А отже, про негайне розблокування кордону наразі не йдеться. А от польсько-український рубіж вільний, принаймні до 1 березня. Уряд Польщі підписав угоду про порозуміння з місцевими перевізниками, які блокували пункти пропуску понад 2 місяці. Подробиці розкаже кореспондентка Радіо Свобода Наталка Волосацька. Спеціально для ТСН. Протестувальники досягли певного порозуміння з урядом і погодилися розблокувати кордон сьогодні з 12-ї години за місцевим часом. Утім, чи то через морози, чи втому від блокади, 2 з 3 пунктів пропуску мітингарі звільнили вже вчора ввечері. Про досягнення порозуміння з перевізниками повідомив міністр інфраструктури Даріош Клімчак. Він сказав, що в угоді з перевізниками є 7 пунктів, які уряд зобов'язується виконати найближчим часом. Перший пункт, який стосується моніторингу дотримання домовленостей між Польщею і Україною, містить в собі 5 дуже важливих тем. Зокрема, йдеться про пілотне повне виключення системи «Є-черга» на пункті пропуску Мальховіце, Гнижанковичі. Це також стосується моніторингу декларації української сторони щодо терміну перебування вантажних транспортних засобів, які зареєстровані за межами України. До сьогодні цей час перебування був 20 днів. Ми будемо стежити за обіцянкою України, щоб цей час був збільшений до 60 днів. Також, за словами міністра, польський уряд буде продовжувати діалог з Європейським Союзом щодо угоди про транспортний безвіз для України та отримання фінансової підтримки для польських перевізників. Нагадаю, що основна вимога мітингарів, які блокують кордон, це повернення дозволів на вантажні перевезення для України, які ЄС скасував через війну.
Міністр Клімчак також наголосив, що переговори уряду з перевізниками тривали понад місяць. Також з цього приводу були численні розмови з українським віце-прем'єр-міністром Олександром Кубраковим. Нагадаю, що польсько-український кордон польські перевізники почали блокувати 6 листопада минулого року. Згодом до них долучилися ще й фермери. Час до часу на кілька днів блокаду знімали, але потім знову її відновлювали. За словами оглядачів, блокада кордону загострила і так непрості взаємини між Україною і Польщею. Також зауважу, що від перекриття пунктів пропуску страждає і польський, і український бізнес, кажуть фахівці. За інформацією Федерації роботодавців України, на кінець листопада збитки України становили понад 400 мільйонів євро. А за даними Європейської бізнес-асоціації, за один день простою одна компанія втрачає близько мільйона гривень. З Варшави Наталка Волосецька, Радіо Свобода, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Підприємства оборонно-промислового комплексу зможуть бронювати своїх військовозобов'язаних працівників без обмежень за кількістю. Зміни до постанови щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час внесені Кабінетом міністрів, повідомили в Мінекономіки. Згідно з ухваленим рішенням, військовозобов'язані працівники підприємств, установ та організацій, визначених Міністерством з питань стратегічної галузі промисловості критично важливими в царині оборонно-промислового комплексу, бронюються незалежно від військового звання, віку та військово-облікової спеціальності. Та без обмежень щодо кількості військовозобов'язаних, які підлягають цьому бронюванню. На думку урядовців, це дасть змогу посилити потенціал оборонно-промислового комплексу та забезпечити оборонним підприємствам можливість стабільно працювати і нарощувати обсяги виробництва. Бив, душив, а тепер переслідує і погрожує. Рівнянка шукає захисту від колишнього чоловіка. 53-річна жінка розповідає, за фактом домашнього насильства слідчі відкрили аж 3 провадження, а суд навіть оголосив чоловіку припис, який забороняє до неї наближатися. Однак, каже жінка, того ніщо не зупиняє. Чому навіть поліція не може нічого вдіяти, кореспондентка ТСН Анна Махно з'ясовувала. Штовхав мене так, що у мене була поломана нога. Рукою об голову я розбивала голову. Бив так, що були струси головного мозку. Вона не хоче показувати обличчя, навіть розповідати свою історію. Їй тяжко, але, каже, зважилася, бо вже не знає, де шукати захисту. Він погрожує облити мене кислотою або убити. Це реально. Я не живу, я існую. Це розповідає про колишнього чоловіка. У шлюбі були 20 років. Каже, і раніше бив, але не розлучалася, мовляв, щоб син ріс із батьком. Врешті наважилась піти від нього. Чоловік просився назад. Я все зрозумів. Більше такого не повториться. Та згодом домашнє насильство продовжилось. Ось де галочки, це всі мої звернення до поліції. Поліцію неодноразово викликали і сусіди, свідчили, але бувало, що й самі кидалися захищати жінку. Він неприкрито вже там бив. Ти приходиш, розбороняєш, даєш йому, там, скажімо, відсіч. І він потім, наприклад, не зупиняється. Тобто він проходить 5 метрів, вертається, починається знову нариватися. Покарання у вигляді штрафу. В нього було умовне позбавлення волі за сімейне насильство. Громадські роботи. Жінка навіть отримала судовий припис, що колишній чоловік не має права наближатися до неї більше, ніж на 50 метрів та бути за адресою її проживання. Але напередодні... Я була впевнена, що я вдома сама. Він заховався в підвалі, він вийшов з підвалу і мене просто душив. На вулиці він мене переслідує, я йду і весь час озираюся. У поліції кажуть, за викликами приїздили безліч разів, але зізнаються, за законом ізолювати чоловіка від жінки поки не можуть. Ми не маємо права запроторити кривдника там за фактом вчинення домашнього насильства до в'язниці чи там обмежити його волю. Максимум, що ми можемо зробити в цій ситуації, це затримати його терміном до 3 годин. Або ж виписати від себе припис до 10 днів із забороною наближатися. Якщо чоловік порушує громадські роботи або штраф, та не дуже і великий, від 340 до 680 гривень, кримінальна відповідальність настає лише коли провину кривдника доведуть у суді. За заявою рівнянки було відкрито 3 кримінальних провадження. Вони за порушення судового припису та нанесення легких тілесних ушкоджень. За це передбачено лише 2 роки обмеження волі. Однак поки триває слідство або судовий процес,
ЄС, закон не передбачає примусову ізоляцію тирана. В даній категорії неможливо брати особі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Українське законодавство має містити жорсткішу відповідальність за домашнє насильство певні громадські правозахисні організації, бо штрафи неефективні. Введення нових складів злочину, таких як переслідування, наприклад, або адміністративної відповідальності за вчинення сексуальних домагань. Над цим вже працюють правозахисні групи, однак коли і чи змінять відповідальність за такі злочини, героїня нашого сюжету боїться не дочекатись. Таким, як я, жінкам залишається просто-напросто жити в поліції. Із її колишнім чоловіком ТСН вдалося поспілкуватись, що бив дружину, навіть не заперечує, але свої дії виправдовує. Поможи мені, протягни руку, щоб я це не робив. А якщо ти провокуєш на це, якщо ти це спонукаєш на це, то головне це робиться. Дивіться, я її вже не переслідую. Я хотів повернути дружину і хочу повернути дружину. Одне із проваджень стосовно нього вже скеровано до суду. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Ліна Лісова, Денис Чиж, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.